Учасники збираються в легкоатлетичному манежі на міському стадіоні. Тренування проводитиме ультрамарафонець Сергій Ян. Так як я пропагую здоровий спосіб життя, до мене звернулись, щоб ми могли зібратися. Звернути увагу людей до цієї проблеми і обговорити, як ми можемо її вирішувати. Що ми можемо в суспільстві для цього змінити, щоб відбувалися зміни. Ми сьогодні збираємось, спілкуватимемося. Буде лекція десь півгодини. Потім розминка, а потім бігатимемо. Тобто активно проведемо час. Серед учасників забігу є титуловані спортсмени. Багаторазова чемпіонка України, майстер спорту з легкої атлетики Діана Ткаченко розповідає, серед її знайомих людей з позитивним статусом СНІДу немає. Своїми тренуваннями в Всесвітній день боротьби зі СНІДом хотіла підтримати і звернути увагу людей на людей з позитивним статусом. Хочу сказати, що кожен за якихось неприємних обставин і не по своїй вині може опинитися на їх місці, тому треба з розумінням і підтримкою до них відноситись. Організували забіг представники Миколаївської благодійної організації «Всеукраїнська мережа ЛЖВ». Хотілося б, щоб кожного дня ми відкрито говорили, що є люди, які живуть з ВІЛ, є люди, які тільки дізналися про свій ВІЛ-статус, є люди, які 20 років вже живуть з ВІЛ-статусом. І це нормально, і нормально сприймати цих людей як звичайних, і для того, щоб людина почувала себе комфортно, щоб людина не боялася, тому що, на жаль, зустрічаються випадки, коли людина в сім'ї навіть не розповідає про те, що вона живе з ВІЛ-статусом. 13 учасників тренування переходять на бігові доріжки навколо футбольного поля. Дистанцію визначили у 2 кілометри. Це 5 кіл. Темп нижче середнього. На одежі бігунів причеплені червоні стрічки. Бігали трохи більше 15 хвилин. Сам забіг для новачка складно. Якщо приділити цьому деякий час і натхненно тренуватися, то я думаю, все вийде з часом. Приурочили захід до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, який відзначають 1 грудня. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.